Паски на передову. Понад 2000 великодніх пасок хмельничани відправляють військовим. Бахмутський коледж у Кам'янці-Подільському. Як студенти продовжують своє навчання на Хмельниччині? На Хмельниччині сезон кліщів. Як вберегти домашніх улюбленців? Понад 2000 великодніх пасок, печива, ковбас та інших святкових наїдків для бійців на передовій зібрали жителі Меджибіської громади, розповідає меджибіський священик-волонтер Петро Леськів. Цілої громади. У нас меджибіська громада 12 сіл, всі долучилися до збору. Речниця Нацгвардії у Хмельницькому Марина Березюк каже, до свята мають встигнути завести паски на фронт. Ми дуже вдячні за цю допомогу. Ми передамо усі ці пасочки нашим побратимам на позиції. Звичайно, встигнемо, щоб також вони відчули радість Великодня. Великодні паски сьогодні освятили священники Православної церкви України перед Хмельницьким Свято-Покровським кафедральним собором. Єпископ Хмельницький та Кам'янець-Подільський Павло благословив прикордонників, нацгвардійців, поліцейських на подальшу службу, після чого бійці почали вантажити великодні продукти в автівки. Дивлячись на ту допомогу, яка передається від хмельничан на передову або тим жителям, які постраждали безпосередньо від бойових дій, то я схиляю голови перед любов'ю, перед повагою, перед жертовністю жителям цього нашого краю. Петро Леськів каже, за роки російсько-української війни не раз возив продуктові вантажі на фронт та розповідає, як зустрічають волонтерів бійці на нулі. Звичайно, радіють. Тобто вони відчувають, що є ті, хто за них переживає, хто за них молиться, хто підтримує їх. Це дуже важливо для них. Капелан Православної церкви України Даниїл Тарнавський каже, бійцям важливо пам'ятати, що на них чекають вдома. І такі смаколики до свята дозволяють їм це відчути. Вони не потребують, можливо, в тій повній мірі харчування, так як це прийнято привозити нашим хлопцям якісь певні смаколики. Але наші військовослужбовці, вони потребують уваги. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Святого Духа, благословляйте Отця і Святожити. Ми щойно здійснили чин освячення Пасхи, яка є символом Воскреслого Ісуса Христа, а також освятили пасхальну поживу. І цими дарами напередодні великодніх пасхальних свят хочемо поділитися з потребуючими. Цьогоріч зібрали 450 продуктових наборів до Великодніх свят. Соціальні працівники розвезуть їх людям, які цього потребують, розповідає соціальна працівниця благодійного фонду «Карітас Хмельницький» Олена Венгер. Поїдуть вони на села, де в нас є під супроводом сім'ї. Також у нас зараз відкрився проект домашнього опіка, де бабусі, одинокі люди похилого віку, також ми їм завеземо ці продуктові набори. Олена говорить, що входить у продуктовий набір. В нас є паска, сир, ковбаска, масло і яйця. Минулого року продуктових наборів роздали двічі більше, каже соціальна працівниця. Минулого року у нас було більше 1000 продуктових наборів, оскільки ми захоплювали і переселенців. Цьогоріч в нас теж є переселенці, але ті, які залишилися під супроводом наших проєктах, які на даний момент ми реалізуємо. В одну із таких сімей з продуктовим набором сьогодні приїхали соціальні працівники. У селі Ярославка місяць проживає сім'я переселенців, які евакуювалися із Херсонської області. У мене троє дівчаток і двоє хлопчиків. Старша дівчинка Аліна 12 років, друга дівчинка Ванеся 10 років, третя дівчинка Кристина 9 років, хлопчику Артуру 8 років і це саме меншенькі 2 роки. Ми були в окупованій території, то ми тікали 20 кілометрів пішком з дітьми, вибиралися як могли. Кажуть, односельчани одразу допомогли їм призвичаїтись. Люди дуже хороші, дуже хорошо прийняли. Я позвонила до голови сільської ради, потребувала, попросила, щоб мені якийсь будиночок. То зразу 2 дні пройшло, мені будинок дали з дітьми. Допомогу. Зразу. Люди дуже хороші. Люди і картошку допомагають, приносять. Де що люди приносять? Кажу, може не треба, мені якось стидно теж проситися. Ні, не треба. Ми розуміємо, що у вас дітки.
Сім'я Сабіни – одна із 74-х, які беруть участь у проєкті «Міцна сім'я для кожної дитини». Це ще один проєкт, який реалізовують у благодійному фонді, каже соціальна працівниця Олена Венгер. Якщо є потреба сім'ї, наприклад, там облаштувати спальне місце або навчальне місце, там, тобто стіл і стілець, ми можемо придбати, або якщо є потреба сім'ї в якомусь, якійсь побутовій техніці. Пані Сабіна до нас звернулася з проханням допомогти пральна машинка на півавтомат. Тому ми постараємося до травня місяця задовільнити потреби цієї сім'ї. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Мурат Костенко – студент Бахмутського коледжу культури і мистецтв із Краматорська, який разом із 189 студентами тепер навчається в Кам'янці-Подільському, розповідає, перше, що рятував під час евакуації з Бахмуту – акордеон. Акордеон був, як там скажемо, в пріоритеті на першому місці, тому що, по-перше, коштує дуже багато грошей, та це, як можна сказати, член моєї сім'ї. Усю дорогу з Бахмуту, розповідає студент Антон Яблочкін, він беріг свою гітару повністю ручної роботи, зроблену львівським майстром. Дорога гітара – це гітара, вона на моє замовлення зроблена майстром. Із Бахмуту, який перетворився на зону бойових дій, у першу чергу вивозили музичні інструменти, каже директор коледжу. Деякі з них досить вартовні і досить рідкісні. Це і літаври, це електричні піаніно, і досить багато інструментів було вивезено. Студенти розгортають прапор Бахмуту, який привезли із собою в Кам'янець-Подільський. На ньому топографічний знак солі на різнокольоровому тлі. Гітарист Антон із Соледару розповідає, в Бахмутському районі всюди добували сіль та згадує, яким було його місто, доки його не знищили нападники. Невелике, але затишне, красиве місто. Та каже, який Соледар тепер. Соледар – це місто-руїна, місто-привид. Немає ніякої вцілілої будівлі, навіть шахти потрощили російські окупанти. 17-річна студентка з селища Покровське Бахмутського району Олександра Церне каже про свій переїзд і свою адаптацію на новому місці. Був дуже сильний обстріл, на жаль, прямо в момент, коли мене вивозили з селища. Спочатку було незручно, трошки лячно, але недовго. Дуже швидко звикла. Із вересня 22-го року навчання у коледжі очне. Викладачі, студенти мешкають хто в гуртожитках Кам'янець-Подільських навчальних закладів, хто гуртом винаймає житло. І самоорганізовуються і студенти, і викладачі. Наразі нікого нема, щоб був безпритульний або безприхисний. Директор каже, відколи перебралися в Кам'янець та облаштувалися в одному з корпусів місцевого коледжу культури, їздять з концертами в ближні населені пункти. Бахмутський фаховий коледж може займатися освітнім процесом, навчати дітей і сподіватися на повернення, найскоріше повернення, дякувати ЗСУ, що вони боронять місто Бахмут. Із його слів, 45 мільйонів гривень коштував капітальний ремонт трьох корпусів Бахмутського коледжу культури і мистецтв та показує, що сталося з корпусами, музичними та хореографічними класами, концертною і спортивною залами незадовго після ремонту. Бахмутів цілілих приміщень взагалі немає. Тобто в тією мірою постраждав кожен будинок. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Власниця 7-річного пса Алана Ірина розповідає, тварина оговтується після укусу кляща. Нині йому робили контрольний забір аналізів. Заразний кліщ нас вкусив і потім пішло ускладнення на нирки, і в нас була ниркова недостатність. Ми рятували собаку всім світом. Задіяні були багато клінік, ми його врятували, нам підказали ще провести діаліз в Києві, ми йому робили переливання крові. Наразі стан стабілізувався. За словами власниці тварини, цьогоріч Алан не встиг пропити профілактичний курс ліків від кліщів. Куплені були пігулки, але от з дня на день думали давати і не встигли. Кожен вигул собаки – це 2-3 кліща, на ньому є. Заразний кліщ нас кусає вже другий раз. Тобто, і з кожним укусом заразного кліща тваринка переносить хворобу все складніше. Вдвічі зросла цьогоріч кількість звернень з ускладненнями після укусів кліщів в порівнянні з аналогічним періодом минулого року, розповів лікар однієї з ветеринарних клінік Хмельницького Микола Яценко.
цьогорічний сезон, він практично у нас навіть і не закінчився, не перервався. Чому? Тому що це пов'язано із теплою зимою. У нас реєструвалися випадки і в січні, в лютому місяці, що взагалі не характерний сезонний для таких захворювань, які викликаються кліщами. Майже всю зиму реєстрували випадки таких кровопролітарних захворювань, як бореліоз і бабезіоз. За словами лікаря, найкращий захист тварини від кліщів – профілактичні заходи. Є багато препаратів, які одні діють як репелентно, тобто відлякують, щоб тварину не кусав кліщ, інші діють, щоб кліщ в момент укусу не вніс збудника захворювання. Але якщо навіть вона захворіє в менш агресивнішій формі. Восьмомісячна муха кліщів ще не мала, розповідає її власник Анатолій. Каже, зробив їй профілактичне щеплення. У мене перед тим був той тер'єр, він часто кліщі ловив, і дуже були великі проблеми. Ну, потім ми дали йому процедури від кліщів, і прививки різні зробили, і цей ошейок він тримав, купили йому, то перестали кліщі до нього. Чим краще захистити тварину від кліщів, розповідає лікар-терапевт однієї з хмельницьких ветеринарних клінік Вадим Суханюк. Це обробки на постійній основі, тобто навіть зимою, якщо зима тепла, відповідно, там температура піднімається вище нуля, відразу починати обробки, якщо ви постійно гуляєте з твариною. Зазвичай це таблетована форма, головне – це обробки на постійній основі, тобто тварину обробляти раз на місяць. Є хороші нашийники, які мають довгий час дії, але єдине що, вони постійно мають контактувати із шкірою тварини. Тобто те, що воно буде висіти на шерсті, тоді в нас ефекту ніякого не буде. Саме краще – це таблеточки. Вадим Суханюк розповідає, коли треба звертатись до лікаря. То якщо він бачить якусь, мається на увазі симптоматику, що тварина, наприклад, апатичніша, в'яліша, відмовляється від їжі, зараз ще спостерігається, симптоми деколи не специфічні для цього захворювання. Тобто, якщо щось насторажує власника, тоді, відповідно, вже варто звертатись до ветеринарної клініки відразу і також цим не затягувати. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. 27 саджанців дуба висадили на Алеї Незламності у районі старого аеродрому у Хмельницькому, розповів заступник начальника Державної екологічної інспекції області Олег Дасенко. Еколог каже, дубові саджанці висадили у межах всеукраїнської екологічної акції «Шевченко єднає Україну». Алея Незламності буде складатися з 27 шевченківських дубів. Ці дуби були вирощені на Черкащині від тисячорічного дуба Шевченка. За легендою, саме в цьому дубі Тарас Григорій Шевченка ховав свої малюнки. 27 таких саджанців, які символізують територію нашої держави. Це 24 області, Автономну Республіку Крим, міста Київ та Севастополь. Державний інспектор з охорони навколишнього середовища Денис Нагорний показує, ями під саджанці копають на глибину кореневої системи. Близько 30-40 сантиметрів маємо зробити ямку глибиною. І потім вкладаємо саджанець сюди і акуратно, рівненько розправляємо ґрунт навколо кореневої системи і легенько перетрамбовуємо. Цей дуб садиться, це не лісі, а от, так би скажемо, паркова зона, то тут приживлюваність буде близько 80-90%, так як ми акуратно садимо, розправляємо, потім буде полив дерева. Кожен саджанець обв'язують жовто-синіми стрічками, розповідає працівниця екологічної інспекції Марина Онука. Ми хочемо підкреслити те, що ми єдині, Україна єдина, всі області, в тому числі Крим, Донецьк, Луганськ, символізує те, що всі області і вся Україна єдина. Міська влада нам виділила місце під висадку приблизно 1,5 гектара. Це закладається новий парк, який розташований в районі старого аеродрома, що в місті Хмельницькому. За словами Олега Дасенко, впродовж тижня у межах всеукраїнської акції в усіх областях України мають висадити 1000 саджанців дуба. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.
новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.